Всім привіт! Мене звати Богдан Кравчук, це канал InPoland.net.pl. І сьогодні ми з моєю передачею «Плюс-мінус» розберемо, що ж сталося в Польщі протягом тижня. Поляки знову продовжують допомагати українцям. І цього разу вони відправили в Україну із Нижньої Силезії аж 17 автівок швидкої допомоги. Повністю обладнані автомобілі вирушать до Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Приємна новина полягає в тому, що це неодноразова акція допомоги Україні. Адміністрація Нижньосилезського воєводства виділила на це понад 25 мільйонів злотих. Нам варто очікувати на медичну та гуманітарну підтримку з боку Нижньої Силезії. Це дуже актуально на теперішній момент, тому що в Україні точаться активні бойові дії. І ці автівки швидкої допомоги допоможуть врятувати не одне життя не тільки українським солдатам, а також і цивільним мешканцям. І ми неймовірно вдячні нашим польським друзям, які не полишають нас в цій скрутній ситуації. Прикордонники на польсько-українському кордоні тепер краще будуть слідкувати за пересіченням. За програмою «Шлях» вони будуть слідкувати за перевезенням медичної гуманітарної допомоги з іншої в другу країну. Посилять контроль над людьми, які перетинають кордон, за системою «Шлях». Систему запровадили, аби спростити перевезення гуманітарних чи медичних вантажів. Контроль посилять, тому що українці зловживають цією системою, аби виїхати до Польщі та не повернутися. Нагадую, що у людей, які перетинають кордон за допомогою системи «Шлях», прикордонники перевіряють наявність у цій системі, дозвіл від обласної військової адміністрації і наявність паспорта. Однак основне, на що звертають увагу працівники прикордонної служби – мета перетину кордону. В нашому випуску ми не могли згадати серйозну ситуацію на Каховській ГЕС. Нагадуємо, що Каховську ГЕС недавно підірвали російські окупанти для того, аби затопити великі частини території України. Це спричинило велику екологічну і навіть економічну катастрофу. Так, всі про це знають, але від цього наслідки подій не стають менш жахливими. Рівень води продовжує підніматися. Населені пункти поблизу ГЕС підтоплюються. Евакуація місцевих жителів триває. Поляки не залишилися осторонь, коли нас спіткало лихо. Нам передадуть 10 цистерн води ємністю 18 тисяч літрів кожна та 10 потужних насосів для відкачування води. Закликаємо вас повідомити всіх ваших друзів з Польщі, аби світ знав більше про цю катастрофу, бо це не має залишитися безкарно. 800+ замість 500+, відтепер ЗУС виплачуватиме. Що ж зміниться? З 1 січня 2024 року ЗУС виплачуватиме більше грошей в межах програми «Родина 500+». Розмір допомоги становитиме 800 злотих, а назва програми залишатиметься незмінною. Нагадаємо, що допомога по догляду за дитиною 500+, виплачується батьками, що є громадянами України, і які легально в'їхали до Польщі з України після 23 лютого 2022 року у зв'язку з війною. Якщо ви ще не оформили заяву на отримання виплат, зробіть це на платформі електронних послуг ПУЕ. Причиною цьому є інфляція, тому що ціни збільшуються, а відповідно зарплати не підвищуються ніяк. Це ж було вже. Відтепер в Дії.пл можна зареєструвати дитину. Це зробили для того, аби було легше виїхати за кордон і повернутися назад, наприклад, до України, на менше ніж 30 днів. Так ви можете підтвердити її особу та статус у Польщі. Коли це потрібно? Наприклад, під час запису до лікаря, вирішення службових справ, а найголовніше – при перетині кордону. Нагадую, з допомогою Дія.пл можна перетинати кордон з Україною менш ніж на 30 днів. Без втрати статусу «Укр». Проте з цього не могли скористатися батьки з дітьми, адже тоді електронних документів для них не було. І тепер для українців з дітьми стало на одну проблему менше. Сухарики. Чай, кава, шоколад. Солодощі. І всі інші продукти, за якими ви скучили в Україні,
тепер продаються в Польщі, а точніше в мережі супермаркетів «Бідрьонка». Тож не забудьте прийти і перевірити, чи дійсно в вашому локальному супермаркеті щось подібне є. Oh my God! І на сьогодні у нас це все. Підписуйтеся на наш канал, ставте от таку величезну вподобайку. Не забувайте, що варто знати про Польщу більше. І підтримуйте обов'язково наші Збройні Сили України. Слава Україні!